Ще 470 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 15 артилерійських систем росіян, один засіб протиповітряної оборони, 11 одиниць автомобільної техніки та 32 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 31 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 207 тисяч 910 окупантів. Російська армія втратила 3802 танки та 7472 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 3460 артилерійських систем загарбників. На 575 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 333 засоби протиповітряної оборони ворога, приземлили 313 літаків та 298 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшили на 6230 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3124 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1107 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 454 одиниці. Дані уточнюються.